Так, ми сьогодні зібралися на подорож з велосипедами, але треба накачати колеса. Так, давайте next one. Next one. Алінка, давай свій велосипед. Ринка вже завелика для того велосипеда. Ну нічого, ще цей рік покатається. Ще цей рік і ще 5 вже добре. О, Ніколька спати. Що це таке, Ніколь? Давай, Ніколька. Пала! Let's go. Let's go, guys. Аліна, давай, Алінка, чекай, мені треба підняти. Алінка перша їде. Тато другий, я третя, мама четверта. Але тримаємося всі разом. Я не знаю. Просила, щоб всі разом їхали. Ой, Цуся. Ходи, Ніколька. Уху! А я тебе догнала. Я теж вмію одною. Аліна, ти вмієш одною рукою? Тут каміння і так. Шейк. Нам наліво. Ми з дітьми часто на цю гору виїжджаємо, правда, Лінка? І потім А звідти з'їжджаємо на велосипедах вже. цей вей. Так. Тільки одна дорога. Ну, по якій можна нормально їхати. Бачиш, де Ніколька? Нам виїжджаєш під саму гору. Причому, що в неї, Малесенькі велосипеди. і в неї не переключаються передачі. І вона виїжджає, покидиш? Тут постійно на вихідні щось грають. Бейсбол, футбол. Тут один cracking in the middle of the road. Алінка, ходи. Тут же можете їхати, чи тут знову буде так похило? Можна їхати. Їдеш, Алінка? Далеко не наїдеш, але... А ну, я теж. Челендж. Ще трошки. Доганяю. Фу, яка задихалася. Фу, я зробила це. Там аеропорт. Можна я візьму камеру? Там от літаки злітають. Якраз літак злетів. Тут величезна територія аеропорта. Величезна. Так. Там он озеро і Centennial Park, де ми були на барбекю минулого разу. Там великі ці будинки. Це друге місто Місісага. Ого, Так. Там у нас озеро. Оце озеро. Онтаріо. Там далеко. Видно CN Tower. Центр міста. Фух. Тепер всі пити хочуть, правда? Ви що вона закручена, Ніколька, перехилити вона не відстане. Ну як, замучилась? Я kinda. Так, з'їжджають з гори.
погнали, гарно. Уху! І поїхали. Мале, тормоза. Thank you. Я саме більше люблю з гори з'їжджати. Тримайте дистанцію. Тут гарненько в парку. Є питєві станції. І тут такі бесідки кругом є. Пікнік area. Коли дощ падає, то є де сховатися від дощу. Взагалі дуже великий парк. Це така загородочка, там машинки на радіоуправлінні. Спеціальний гурток такий, що там можна піти і машинками покерувати. Пахне барбекю. Димок. Так гарно. Зразу згадується наше барбекю. Чуєш, Руслан? Минулого разу ми так тягнули все. Ну, відпочивати класно, але як згадаєш, скільки то треба носити. Минулого разу ми тут мали барбекю. Давайте розганяйтеся, тут класний цей, потім зійдемо. Алінка, давай. Давай, розганяйся. Клас! Тут можна швидкості прибавити. О, як класно. Ну, Ніколь нас керує, так що мусимо робити, як Ніколь каже. О. Вже більше водички, ніж минулого разу було. Такий водопадик. Куди, Алінка? Він зараз буде вигали. Не подивимося, чи равлики є? Що таке, Ніколь? Чи втекла? Йдемо подивимося, чи равлики є. Ой, Ліночка, я не впаду. Я того разу мені кілька разів станцію. Нема равликів? Дякую. Нема, правда? Це мої любимі квіти. Який приємний запах, ну не передати. Це наше озеро. Тут восени класно дуже. Ну. Ой, яке класне наше озерце.